Черкаси вже з бюджетом на наступний рік. Очікувані доходи у 2023 році складають 4,7 мільярда гривень. Більше 88 мільйонів планують вкласти у проекти розвитку обласного центру. Попри гарячі дискусії депутатів на конструктивні позиції та злагодженій роботі, обранців наголосив міський голова. За головний кошторис міста проголосували 34 депутати, четверо не з'явилися на засідання сесії.